Вночі 20 червня російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Повідомляється, що вибухи було чутно у Запоріжжі, Києві та Львові. Як повідомив мер Львова Андрій Садовий, є влучання ворожого дрона в об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють всі служби. Як повідомили у Генштабі, 28 шахедів з 30 запущених ворогом знищено. Також по Запоріжжю та його околицях окупантами було застосовано 7 ракет С-300. Інформація наразі уточнюється.